Маріуполь – це Україна. П'ята річниця звільнення міста від російських окупантів. Зустріч Трамп-Дуда. США збільшать свій військовий контингент у Польщі. Знецінені болівари. Банк Венесуели вводить в обіг нові купюри – 10, 20 і 50 тисяч. У найближчі півгодини про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі. З вами Ольга Торнер. Добрий день. Із артилерії 152-го калібру бойовики сьогодні обстріляли село Борівське на Луганщині. Минулося без втрат, повідомили у штабі. Загалом за добу 28 ворожих обстрілів. Одного армійця поранено. Найгарячіше було саме на Луганському напрямку. У Золотому-4 мінометний снаряд влучив у вікно квартири. Людей у помешканні не було. Вогнем у відповідь військовики знищили одного окупанта. Трьох поранили. 5 років тому, 13 червня 2014-го, Маріуполь звільнили від проросійських бойовиків. Протистояння розпочалося ще у квітні. На початку травня окупанти захопили будівлю МВС, а згодом і міськраду. Спецоперацію зі звільнення Маріуполя українські силовики ретельно готували та кілька разів відкладали. Військовики, нацгвардійці та добровольці зайшли до міста на світанку. Частина терористів устигла утекти. Десятки захопили у полон, кількох ліквідували. По обіді над Маріуполем замайорів український прапор. Поновлення переговорів у нормандському форматі чекають у Берліні. Про це заявив очільник робочого штабу Україна у німецькому МЗС Андреас Протман. Там сподіваються на співпрацю у цьому з новою українською владою. Та пообіцяли підтримку і від Німеччини, і від Франції. Зокрема, у діалозі з Росією. Також дипломат зазначив, останнім часом кроки для досягнення миру на Донбасі робила тільки Україна. Голова ОБСЄ та очільник закордонного відомства Словаччини Мирослав Лайчак прибуде сьогодні до Києва. Про це повідомила прес-служба українського МЗС. Він зустрінеться з міністром закордонних справ Павлом Клімкіним. Обговорять ефективне залучення організації до протидії російській агресії. Це вже другий візит нинішнього очільника ОБСЄ до України. Візит Володимира Зеленського до США та його зустрічі з Дональдом Трампом можлива після дострокових парламентських виборів в Україні, тобто після 21 липня. Найімовірніше – у серпні. Про це в інтерв'ю «Укрінформу» заявив посол України у Вашингтоні Валерій Чалий. За його словами, запрошення українського президента відвідати Білий Дім містить чіткі сигнали. Зокрема, про стратегічне партнерство Києва та Вашингтона і про підтримку Сполученими Штатами України. США збільшить свій військовий контингент у Польщі на 2000 військових. Про це заявив Дональд Трамп під час зустрічі з польським колегою Анджею Дудою у Вашингтоні. Умови угоди вже схвалили, деталі опублікують пізніше. Американський президент заявив, що військових до Польщі, ймовірно, переведуть із Німеччини. Та висловив сподівання, що Росія буде ставитися до Варшави з повагою. Військовий контингент США розмістився у Польщі в 2016 році у відповідь на агресію РФ проти України. Мова йде про 2000 військових. Ми будемо переводити їх із Німеччини чи з іншого місця. Тобто не будемо збільшувати контингент у Європі, а лише передислокуємо підрозділи. Як відомо, в нас є 52 тисячі вояків у Німеччині. Але ця країна, як член НАТО, не виконує своїх зобов'язань, а Польща натомість виконує. З чим я вас і вітаю. Поранення 12-річного підлітка на Житомирщині розслідують як замах на умисне вбивство. Розгляд справи ініціювало ДБР. Напередодні до лікарні Чуднівського району Житомирщини доправили підлітка з вогнепальним пораненням спини. Оперативники встановили, у дитину поцілив місцевий лісник. Чоловік стріляв із незареєстрованої нарізної зброї, начебто у пташку. Натомість поранив хлопчика, що був на даху будинку. Нині тривають слідчі дії. Лісникові загрожує позбавлення волі на термін до 15 років або довічне ув'язнення. Півмільйона доларів за дозвіл на землю. Таку суму вимагали посадовці від підприємця із Хмельниччини. Натомість обіцяли надати у власність 100 гектарів землі на території одного з районів Чернівецької області. Землю мали виділити із запасу, а оформити через фіктивні заповіти померлих осіб.
Махлярів затримали під час отримання першої частини суми $200 000. Наразі вирішують питання щодо повідомлення про підозру усім учасникам земельної оборудки. Не встиг на Запоріжжі розпочатися курортний сезон, як уже є перші жертви. Лише за кілька днів літа у Кирилівці потонули троє відпочивальників. Хто відповідає за безпеку в таких випадках, з'ясовували наші кореспонденти. Кирилівські пляжі ще майже порожні, а роботу рятувальників багато. Тіло пенсіонера знайшли на центральному пляжі під час шторму. Незвісно, як там було, але, опять же, лізь в шторм. Рятувальники кажуть, Азовське море привітне до відпочивальників лише на перший погляд. Яка саме небезпека? Це так звані водоверти, це так звані течії, які образуються і під час шторму, і після штормової погоди. Аби попередити нещасні випадки на воді, рятувальники чи не що 5 хвилин беруть в руки гучномовця. Шановні відпочиваючі, ДСНС України попереджує, купання під час шторму заборонено. Однак на всю курортну Кирилівку, а це більше 20 кілометрів узбережжя та понад 500 баз відпочинку, таких стаціонарних постів ДСНС лише 2. Решту пляжів мають контролювати плавці-рятувальники. Один на 300-400 метрів узбережжя. Бази відпочинку економлять на жизнях і на судьбах людей. Чому? Не кожна база відпочинку бере собі спасателя, матроса-спасателя, який в таку погоду має стояти і дивитися, і не випускати людей купатися в таку погоду. І додає, вплинути на роботу таких підприємців неможливо. Саме плохое, мабуть, що було, це мораторій на перевірки, які в своє час наложили. Це на сьогоднішній день породило масову безвідповідальність, і люди просто працюють без документів, без всього. Тож зараз функції рятувальників на пляжах Кирилівки здебільшого взяли на себе прокатники катамаранів та водних мотоциклів. А так, ну, коли шторм, ми ж не виходимо на воду, ми ходимо максимум, предупреждаємо свій район, щоб не лезли в воду, не купалися і все. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запорізька область. Уже сьомий рік родина 10-річного Сашка Новодрана з Черкащини бореться за його життя. 2011-го хлопчику встановили страшний діагноз – лімфобластний лейкоз. Відтоді дитина двічі перемагала хворобу, але місяць тому недуга знову повернулася. Єдиний шанс для Сашка тепер – дорога операція з пересадження кісткового мозку. У дитячому відділенні Черкаського онкодиспансеру 10-річний Сашко немов удома. За останні 7 років він лікується тут уже втретє. У вільний між хіміотерапіями час хлопчик займається плетінням браслетів для своїх друзів та однокласників, яких дуже хоче побачити, коли одужає. А от для своєї найближчої подружки Насті готує особливий подарунок. А які ти браслети хочеш їй зробити? Оце такий, який плетю. Ось з особливих резинок, це всі особливі резинки. Принесу і скажу це тобі. Захопленню молодшого сина Олена неабияк радіє. Каже, хіміотерапії вкрай виснажили дитячий організм, тож активні ігри Сашкові протипоказані. Ще у 3-річному віці у хлопчика виявили лімфобластний лейкоз. Уже двічі після інтенсивного лікування малий долав хворобу, та з часом вона поверталася знову. Останній рецидив стався місяць тому, а знесилений організм Сашка вже ледь спроможний опиратися на дузі. Ми тяжко проходили перший раз. У нас була висока токсичність на весь організм. Слабе було серце взагалі. Була висока токсичність, перше взяло на себе серце, печінка, ну всі органи. Цей рецидив із вкрай небезпечними наслідками, кажуть лікарі. Зупинити хворобу нині звичайна хіміотерапія вже не зможе. Небезпечна тим, що це є лейкоз і він знайшов собі місце в іншому. Це йде ураження лімфоузлів черевної порожнини. Це досить серйозно. Дитина потребує спеціального лікування. І єдиним шансом на життя – це є трансплантація кісткового мозку. Такі операції роблять лише за кордоном. Італійська клініка готова прийняти хлопчика. Донора для пересадки теж шукатимуть там. Але вартість лікування в клініці геть непідйомна для родини – 160 тисяч євро. Сім'я зараз у розпачі, адже 2 тижні тому помер батько Сашка. Не витримало серце. Тепер мама та син залишилися один на один з хворобою. Це дуже тяжко, коли немає підтримки рідної людини, коли немає до кого звернутися. Немає з ким поділитися, ніхто не подзвонить, ніхто не прийде, а він питає,
Мамо, це ж правда. Наш папа живий. Він же збирає гроші нам на пересадку. Час для дитини тепер іде на дні. Якщо гроші на пересадку не знайдуть, Сашко може загинути. Даніл Снісар, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер». Допомогти Сашкові можете і ви. Усі необхідні реквізити зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. На Львівщині навала карпатських гадюк. Від початку року через укуси отруйних змій до медиків звернулися 12 пацієнтів. Мешканець Сколівського району навіть потрапив до реанімації. Проблема в тому, що сироватки від отрути цих змій у львівських лікарів немає. Як же рятують людей і як уберегтися від укусів плазунів, розкаже Христина Гашенко. Останніми днями до реанімаційного відділення райлікарні у місті Сколе після укусу гадюки потрапили двоє дорослих. У тяжкому стані 64-річний житель села Довбиш. З реанімації у хірургічне відділення перевели Ганну Гнатів. Карпатська гадюка вкусила її біля власної хати, коли полола грядки. Дивлюся, там куш смородини, думаю, що там. А вона вже туди так побігла. Я замітила, то така сива, ні сива, ні чорна така. У лікарнях Львівщини після укусу гадюки лікують без спеціальної сироватки. Її в області немає. Натомість медики цьогоріч отримали від МОЗу 90 доз вакцини проти укусів змій країн Африки та Азії. Є у списку і гадюка степова. Однак рятувати цими препаратами життя людей лікарі не можуть. Кажуть, інші симптоми ураження. Лікування проходить симптоматичне. Повністю симптоматичне лікування з стабілізацією перших життєво важливих показників і відповідно далі антикоагулянтна терапія, антибіотики, інфузійна терапія, дезінтоксикаційна. За рік до лікарень Львівщини з укусами гадюки потрапляє майже півсотні пацієнтів. Найважче отруту змій переносять діти, кажуть медики, тож їм найнеобхідніша сироватка. Обласні чиновники натомість заспокоюють. Загроза є завжди, але на загал вважається, що карпатська гадюка є несмертельна. З тих укусів за останні роки ми мали тільки один летальний випадок минулого року, це була дитина. Тим часом у карпатських лісах змій значно побільшало, кажуть місцеві жителі. З хати страшно виходити. Колись карпатську треба було знайти, щоб ті води, то треба було ходити довго. А тепер прошу дуже, а ліку від неї немає. Найчастіше гадюки ховаються у високій траві або кущах. Тож, збираючись до лісу, варто взувати високе та міцне взуття, яке змія не прокусить. Гумаки – як варіант. Якщо гадюка усе-таки вкусила, медики рекомендують якнайшвидше викликати швидко. Не панікувати, не можна також відсмоктувати отруту чи накладати джгут. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львівська область. На Прикарпатті скандал навколо туристичного комплексу. Керівництво Національного природного парку, якому належить популярний маєток, заявляє, що в них намагаються відібрати майно. У ситуації розбиралася Жанна Дучак. Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі дітки, шановна вчителька, я сьогодні дуже радий вас вітати у цьому чудовому мальовничому куточку наших Карпат, в маєтку Святого Миколая. Попри те, що на дворі літо, в прикарпатській резиденції Миколая багато відвідувачів з усієї України. Красиво, захватовуюче, ну, подобається. Нам подобається, а дітям тим більше. Маєток у Національному природному парку Гуцульщина розпочав роботу 2004-го. Працівники розповідають, спочатку це був лише один будинок, та за 15 років вдалося значно розширитися. Зараз на цій території освітлюються ці всі станції, ці всі атракції, які ви бачите. Це все вже збудовано парком і це все працювали тут наші люди. І тут затрачено дуже багато сил, здоров'я, в тому числі і коштів. Маєток нині справжній ласий шматок. Вхід на територію платний, 15 гривень з особи. Екскурсія коштує 60 гривень. Лише трьох тут побувало більше 20 тисяч відвідувачів. Чималий прибуток дає і торгівля сувенірами. Керівництво Національного парку стверджує, що місцева сільська рада намагається забрати маєток. Вони виготовили генплан розбудови населеного пункту, куди включили незаконно 605 гектарів природозаповідного фонду Національного природного парку Гуцульщина, в тому числі цю територію. І вони рахують, що будівлі, які знаходяться на цих 50 сотих, тимчасові споруди, що це знаходиться вже в власності Пістинської сільської ради. Сільські депутати торік навіть ухвалили рішення про створення території маєтку альтернативного комплексу – садиби Святого Миколая. І у фінансових махінаціях звинувачують саме Нацпарк. Запевняють, своїми діями намагаються рятувати маєток від передачі в приватні руки. Ми маємо рішення
судів ухвалить. На протязі всього часу там в маятку Святого Миколая відмивалися кошти, брали вони гроші в дітей, і ці гроші не вкладали абсолютно ні в що. Маяток мав перейти у так само у приватні руки, бо згідно статуту це є три форми власності і три засновники. Домовитися про співпрацю керівництва нацпарку сільська рада поки що не можуть. Прокуратура через суд намагається визнати рішення Пісненської сільської ради незаконними. Розгляд триває вже кілька років, і нещодавно справу знову повернули до першої інстанції. Жан Дучак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Понад 400 людей затримала російська поліція під час акцій у Москві. Серед них журналісти, громадські активісти. Багатьох уже відпустили. Люди вийшли на мітинг на підтримку журналіста видання «Медуза» Івана Голунова і проти фальсифікації кримінальних справ. Голунову закидали торгівлю наркотиками. Потім через обурення громадськості справу закрили. Акцію в Москві провели без дозволу влади. Правоохоронці мітингувальників розігнали гумовими кийками. Президент Венесуели Ніколас Мадуро збирається до Москви. Про це повідомили в МЗС країни. Під час візиту заплановане підписання низки угод, яких саме не поточнили. Лише зазначили, що вони, цитую, на благо народу Венесуели. Тим часом національна валюта країни і далі знецінюється. На тлі гострої економічної кризи Центробанк Венесуели вводить в обіг три нові банкноти – 10, 20 та 50 тисяч боліварів. Раніше найбільшою купюрою в Україні були 500 боліварів. Компанія Facebook оголосила про відкриття у Лондоні інженерного центру, який опікуватиметься безпекою соцмережі. Очікують, що він запрацює до кінця року. Співробітники центру виявлятимуть і видалятимуть шкідливий контент та фальшиві облікові записи. Маркові Цукербергу неодноразово закидали нехтування безпекою. Цього разу видання Wall Street Journal із посиланням на свої джерела написало, що згідно з електронним листуванням керівництво Facebook вважає конфіденційність даних, цитую, непріоритетним завданням. Нагадаю, на початку 2018-го стався найбільший витік в історії Facebook. Тоді незаконно передали дані 87 мільйонів користувачів. І повертаючись до візиту польського очільника у США, під час спільної прес-конференції Дональда Трампа та Анджея Дуди у Білому домі трапився кур'йоз. У якийсь момент камера спіймала павутиння, яке з'єднало трибуни обох президентів. На запису видно тонку нитку павутини, що виблискує на сонці. У соцмережах це сприйняли позитивно, мовляв, це хороший знак, який свідчить про особливий зв'язок між лідерами двох держав. Достукатися до Трампа. На виставці електроніки у Шанхаї найпопулярнішим експонатом стала лялькова голова американського президента, яку можна гамселити молотком. Чому в Китаї недолюблюють лідера США, дізнаєтеся з нашого наступного сюжету. Понад 500 компаній, роботи, електромобілі, доповнена реальність і штучний інтелект. Подивитися на дива техніки у Шанхаї зібралися тисячі фахівців і бізнесменів з усієї Азії. А щоб у цьому віртуальному світі не втратити зв'язок з реальністю, а заразом і зняти стрес, просто в центральному павільйоні пропонують відлупцювати Дональда Трампа. Гарна забавка. Якби ще можна було гамселити руками і ногами, оце було по-справжньому. Бо молоток не дає такого відчуття. От я теж так думаю. Їм слід було покласти ту боксерську рукавичку. Хоча це й не найбільш високотехнологічний експонат, охочих зігнати на ньому злість вистачає. От тільки найменших відвідувачів іграшка радше налякала. Таку ляльку у Шанхай привезли японці. На злобу дня. Адже для американського президента Китай нині найзапекліший ворог. Ми обрали Трампа, бо він дещо вирізняється серед інших американських президентів. Рік тому господар Білого дому розв'язав торговельну війну з КНР. Відтоді країни в рази підвищили мита на товари одна одної. А головним полем бою став ринок технологій.
Мені Трамп не дуже подобається, він зараз з Китаєм не дружить. Але з іншого боку, його теж можна зрозуміти. Він лідер країни і йому неприємна конкуренція з боку Піднебесної. Лідер США не раз звинувачував китайські фірми в промисловому шпигунстві та викраденні технологій, забороняв їхню продукцію. Тому й помститися Трампу, а точніше його ляльковій подобі, на шанхайській виставці зажадали здебільшого китайці. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Роботи британського художника Бенксі у натуральну величину відтворили на виставці у Парижі. Оригінальні графіті анонімного митця можна побачити в Лондоні, Нью-Йорку, Вифлеємі та у багатьох інших містах по всьому світові. У підземній паризькій галереї реконструювали 42 картини. Намагалися відтворити атмосферу вулиць, додали звукові ефекти та декорації, залежно від тематики твору. Виставка розмістилася на 3 поверхах, відвідати її можна до кінця липня. Ми намагалися відтворити його роботи так, щоб зберегти контекст, щоб глядачі відчули, що вони не в Паризькій галереї, а в Палестині, наприклад. Ви дивитеся на ці картини, і вони переносять вас в інший вимір. Контекст необхідний, щоб передати задум художника. Фристайліст шведської олімпійської збірної Єспер Т'єдер показав свою майстерність у Копенгагені. Катався на даху тамтешнього заводу для переробки сміття. На 85-метровій будівлі облаштували штучний гірськолижний спуск, для якого сніг і мороз не потрібні. Офіційно його відкриють наприкінці літа. На Олімпії серед світу грецьких богів зможуть відчути себе гості та жителі столиці. У Києві ландшафтні дизайнери створюють маленьку Грецію. Виставку із сотнями тисяч квітів відкриють на співочому полі вже завтра. Останні приготування бачили мої колеги. Це наша бегонія, яку ми тут висаджуємо на цьому відрізку. І квітку ми розташуємо трохи під кутом, не суто горизонтально, тому що це потрібно для того, щоб композиція гарно читалася. Інсталяції водних істот, спеціальних атрибутів та тисячі квітів. Аби відтворити один із давньогрецьких міфів, жителі Дніпровського району столиці працюють уже кілька місяців. Наш герой – це Посейдон, давньогрецький бог. Він головний над усіми морями, от і він живе в палаці на дні моря, де живуть риби і різні там водні істоти. От і в своїй композиції ми намагались так відобразити всю цю навколишню середу. Ми використовували взагалі однорічні рослини в цій композиції при посадці, але також застосували злаки для імітації морських водоростей. Міфологічна Греція. Таку тематику для виставки обрали цьогоріч ландшафтні дизайнери Києва – Зевс, Аполлон та Персей. Аби створити 10 таких композицій, на співочому полі вже висадили понад 300 тисяч квітів. Цвіти, цвітові коври, от це от буде найголовніша фішечка. Я розраховувала, що буде около 150, ну, до 200 тисяч найменування однолітників. На даному етапі це вже більше, ніж 300 тисяч. Більше, тому що плотність посадки йде в 2 рази більше. Опинитися в античній Греції усі охочі зможуть уже завтра, а поки що тут тривають останні приготування. Висаджували в основному бегонію різних сортів і тагетес. Чому? Тому що вони самі витривалі до таких умов. Їх можна полити там раз-два дні, і вони будуть цвісти і гарно кущитися. Вже підходимо до завершення. Зараз залишається нам підкреслити саму рамку композиції, підкреслити контур її мармуровою крихтою, і все. Якби ми вже готові до відкриття. Працюватиме виставка до 24 липня, а опісля, кажуть організатори, готуватимуться до наступної. Побачити яку кияни та гості столиці зможуть у День Незалежності. Івана Ілліна, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. На заході України штормове попередження. За даними синоптиків, у більшості західних областей грози. Зливи, грати і шквали обіцяють у Закарпатській, Львівській, Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Порви вітру подекуди сягатимуть 20 метрів за секунду. Негода на заході вируватиме увесь тиждень. У столиці ж зберігається спека понад 30 градусів. Як розвиватимуться події четверга, дивіться вже у вечірньому випуску. А в мене поки що все. Гарного сонячного вам дня і до зустрічі завтра.